стоїть Семен у храмі і чекає. Чекає бачити Спасителя Христа, бо відкриття від Бога він вже має, що принесуть цей час святе дитя. І ось ідуть Марія вже та Йосип, і на руках тримають немовля. Щодня дітей у храм цей хтось приносить, це ж особливе Божеє дитя. Багато літ чекав він цю хвилину, коли на руки він свої візьме від Господа народженого сина, щоб люд спасти, на землю він прийде. І ось прийшов, і ось він народився, і дочекався, і на руки взяв. І серцем перед ним своїм схилився, слова пророчі тихо проказав. Ось той, що на падіння й уставання для багатьох призначений тепер, і на знак для у народі сперечання, й тобі самій прошиє душу меч. Ось так тоді казав він до Марії, а сам радів, що піде від землі, побачивши Спасителю Месію, як Дух Святий колись йому звелів. Ось стрітення Спасителя Святого, якою радістю для старця те було. Тепер чекаємо приходу того, кого побачити Семену довелось. Це стрітення для нас, для кожного із нас важливе. Є так сьогодні в нашому житті, чи ми зустрілись з Ісусом особисто, чи просто віримо, що Він є, як люди всі. Коли ми знаємо Бога особисто, спілкуємося з Ним і ділимось усім, тоді є радість в нас. І серцем чистим склоняємось ми низько перед Ним. І стрітення в нас буде, як в Семена, і з радістю тоді у небеса, та зустріч з Господом наблизить нас до неба, де зустрічати буде нас уже Він сам. Стрітення із Богом чекаємо і ми. Так, як Месію чекали юдеї, скоро Спаситель під звуки сурми з неба за церквою прийде своєю. Так данину ждала Анна його, так Симеон ждав Месію святого. Хоч царювала ріха тьма кругом, свято ходили вони перед Богом. Будемо, друзі, так само і ми Спаса чекати у страсті Господнім, щоби у небі під звуком сурми стрінуся з Сином Господнім з нас кожен. Амінь.